побудували ось такий прекрасний освітній центр. Центр оснащений всією технікою. Наша громада була в перші дні війни окупована, школа зазнала значних руйнувань. Відповідно, освітній процес відновити в очному форматі ми не змогли і майже рік працюємо в форматі онлайн. Батьки відмовились довозити дітей своїх в інші населені пункти до шкіл. На сьогоднішній день, як вирішення організації в змішаному форматі навчання, побудований цей освітній центр, який буде забезпечувати навчання дітей 3-4 класів у змішаному форматі. Тут будуть також проводитися гуртки, майстерки, майстер-класи, інші якісь заходи для організації дозвілля дітей. Плануємо один тиждень до обіду навчається 3 класи, другий тиждень навчаються 4 класи. Перший і другий клас у нас будуть розміщені в модульному садочку. Тут буде 4 зони, де діти зможуть самостійно працювати, зможуть працювати з вчителем, спрацювати з технікою просто десь окремо в наушниках, щоб ніхто їм не заважав, і вони нікому відповідно не заважали. І буде така зона дозвілля, де діти взагалі будуть гратися в якісь певні ігри настільні і спілкуватися.